18 років тому, 27 січня 2006 року, в Полтаві знищили останній український літак дальньої бомбардувальної авіації Ту-22М3, який оснащувався ядерним озброєнням. Нині ж цей ракетоносець – лише музейний експонат, до якого можна підійти і зробити фото. Чому так? А все тому, що наша країна в рамках Будапештського меморандуму зі Сполученими Штатами, Великою Британією та Росією відмовилася від ядерного статусу, який успадкувала від Радянського Союзу. Загалом українські та американські фахівці утилізували 30 важких бомбардувальників. Натомість Україна отримала від США, Британії гарантії в наданні допомоги в разі необхідності, а від Москви гарантії безпеки, які Росія ігнорує з 2014 року. Свого часу за погашення газового боргу Київ віддав їй 8 своїх бомбардувальників Ту-160, Ту-95МС і 575 крилатих ракет Х-55, якими Росія атакує Україну. Зараз Сполучені Штати – найбільший донор з військової підтримки України у війні з Росією. Лише за 2 роки повномасштабної війни Америка виділила нам близько 44 мільярдів доларів військової допомоги, і найближчим часом ця цифра може збільшитися ще на 50 мільярдів, якщо Конгрес підтримає запропонований президентом США законопроєкт. Наступну ж сходинку займають Велика Британія, Канада та країни Європейського Союзу. Та чи спроможні ми самі без наших партнерів завдяки українському військово-промисловому комплексу протистояти російській навалі, ми запитали у військового експерта Олександра Коваленка. Ми можемо виробляти на сьогодні танки? Ні. Ми можемо виробляти на сьогодні повноцінні бойові броньовані машини майже з нуля? Ні. Ми можемо проводити ремонт, модернізацію, але не виробництво з нуля. Чому? Тому що, ну, наприклад, той самий танковий завод в Харкові, він знаходиться біля кордону з Росією. Якщо там відновиться виробництво, то по ньому прилетить 100 500 іскандерів. І він буде зруйнований вщент. Отже, ризики розуміємо, тому в цьому питанні Україна залежить від міжнародних партнерів. Є виробництво, яке ми можемо виносити за межі України, яке є ризикованим. Тобто, якщо ми говоримо про виробництво танків, ми не можемо повністю увесь завод підприємства Малишева винести в Польщу, як варіант. Тому що цей завод – це місто в місті. Це велике місто. В свою чергу ми можемо виносити виробництво боєприпасів. Але його все одно недостатньо. На сьогодні ми виробляємо боєприпасів для нашої артилерії, приблизно, який може задовольнити 5% потреб нашої артилерії. Це невелика кількість. Втім, є і хороші новини. За останній рік Україна наростила збільшення дронів вдесятеро. За словами старшого наукового співробітника Європейської ради з міжнародних відносин Густава Греселя, протягом літа 2023 року Київ виробляв близько 5000 дронів на місяць, тоді як на кінець року цей показник зріс до 50 тисяч одиниць. І це не межа, адже Україна входить в міжнародну коаліцію дронів. А це підтримка Латвії, Швеції та Британії. А сьогодні приєдналися ще й Нідерланди. Ба більше, ми цілком можемо масштабувати виробництво зброї, і йдеться про заводи. Втім, в умовах війни їх краще розміщувати за межами України, вважає експерт. Все це вказує на те, що наш військово-промисловий комплекс, він не повноцінний. Він не може задовольнити усі абсолютно галузі, так чи інакше, але будемо залежати від наших міжнародних партнерів, як мінімум до закінчення війни, та навіть після закінчення війни, для відновлення нашого потенціалу. Якщо ж говорити про створення оборонного підприємства з нуля за межами України, це час, в якого нас катма. Адже ми не можемо прогнозувати дії нашого сусіда. Втім, результати, які демонструє наша розвідка та Служба безпеки на території країни-окупантки та в українському Криму, доводять, що українська армія на вірному шляху.